Літерець подух хмари розвіяв, і ясне сонечко зійшло, а я сиджу у кущ калини, і сном важким мене сповело. Сниться мені, що я на волі, і Україна вже вільна. Був прекрасний хутір, сказати, що то було. Ну, а то ви вже бачите, що вже тепер є з того хутора, ніч нема. Що то ще було? Хатів, туди, вон, далі. Там ще 17 хат було. А моя історія велика. Ми таке плакати, чи хочете, більше нічого. Ось така. Тато загинув на війні. Я майже не пам'ятаю. Я тому кажу, то. Мама лишилася сама з 4 дітьми. Маму засудили на 25 років. І сестру ще старшу від мене. Так тато не вернувся. Так мама нас, 4, Боже, як вони кажуть, все розказують, як вони працювали. Кусочка хліба не було, і за що було. За що було купити? Брат мав 19 років, як помер. А я ще лишила, і знаєте, як було, я ще лишила сама, як то кажуть, молодшу сестру. Іде. І під небеса. Мама вернулася за 5 років, а сестра за 6 років. Я була, як була молодша, я так мами не випитувала все. А тепер мені то все дуже. Нема вже тепер кого спитати ні. То раніше було, можна сказати, в колгоспній ланці на Вишеньках нас було 19 жінок. Помирали, нема нікого, та й все. Відколи я тут, від 59-го року, померло на Вишеньках 112 людей. Моя мама захворіла і померла. Мені було 7 років. Тата забрали до тюрми, і нас позабирали тітки, татові сестри. Ми жили всі окремо, можна сказати, не разом. Хату знищила війна, ми не мали де подітися. Так, як то сказати, ми життєтками прожили. Нелегко їй було, бо вона сиротам ніколи не буває легко. Нема кому за них заступитися, бо то є сирота. Тяжко, бо через те, що ви думаєте, що хтось най буде і рідна тітка. Вона дуже інтересувала цією дитину. Мама, може, там цього не розказує, але деколи я чув таке, як вона розказувала, які заставляли працювати, заставляли малу гниві кидати і так далі, і так далі. Мала до школи ще ходила, ходила до лісу за патиками, бо не було чим палити. Зими перезимовували зимні, палити треба було, так проживала. Вже трохи підросла, в колгосп ходила на роботу, сапала бураки, та й заробляла, як то каже, на тітку та й на себе, та й так служила. Ходила на роботу також, сапала бураки, ще до школи ходила, за тітку ходила, бо треба було давати ділянки, треба було помочі, треба було комусь помочити. І брала мене та й сама та й трошки. Так бо ми переживали, ну що зробити. Я ще з маленьку варила сама їсти. Моя тітка хворіла,
І я мусила і тітку заходити, і в полі робити. Дома сама собі і її їсти варила. Що варили? Ну, варила суп, варила пироги, ну, я знаю, борщі. І на тину варили, і частіше навіть на тину варили. Збирали, то називали лобода. Збирали тую на тину, варили, туди тую юшку відчіджували, і тую на тину ножом сікли на дрібно, і туди додавали до тої на тини сметани, і муки підправляли, та й з тим їли бараболю. Так діти людські жили, бо через той, хто ще міг мати щось більше, то ще той. А хто не мав, той мусив так бідити, як міг. Мололи на жорнах, такі були жорна колись. Мололи на жорнах, та й пекли, як то ми казали, колись паляниці. Пекли паляниці, тим проживали, бо хліба не було ніде купити, так потім вже після того вже було де купити і то, а там туди нігде не купиш, нігде, бо через те, що не було, ну та й так проживалося. Вийшла заміж і пішла на вишеньки сюди і вже живу так по нині. Одного разу були ми в клубі, я не знаю, я що б доказала, чи так такий з першого згляду, як то кажуть, підійшов до мене, чи що, і так ми познайомилися. Та й провів мене додому. Після того, та й вже пару раз приїхав на ровери. Приїхав пару раз на ровери, та й познайомилися. Та й восени познайомилися, а в червні на другий рік побралися. Та в мене яке могло бути, не дуже таке, то й мені, що там моя двоюрідна сестра мені справила, можна сказати, вечірок. Бо що, не було такого в мене нічого, щоб... І там вони також не мали, так, то й такий вечірок справили пару, він вже більше мав. Вже, бо мов тата, мов маму, мов з ким, а я що? Не мала нікого, щоб мені щось... Та й справила мені старша сестра двоюрідна. Вечірок. Так ж мусі побрали, ти забрав мене на вишеньки. Так як то школи не було, нам було далеко, то нас віддали до Струсова в інтернат. Тому що мама мала по 8 гектарів бурака, його треба було сапати. І багато корів було таке, що літом я навіть по 13 штук пас. Коли ми були в інтернаті, кожну неділю мама приїжджала до нас з сумками, з трьохлітровими бутлями молока, тому що не було колись пластмасових бутилок, щоб з каструлю вареників, яйці варені, ну все, що можна було, сметана, все вона тими непідйомними сумками. Кожну неділю привозила до нас до інтернату. Ми йшли в парк, або якщо не було погоди, то там вестибюлі ставали і вона нас годувала. Ну колись, як був чоловік жив, то казав, що вечорами сходилися дівчата, хлопці, і каже, вечорами співали, каже, і навіть було, що наймали десь були. Та, як ми кажемо, на тих вишеньках музики. І навіть наймали собі музиків. І, каже, грали їм, і той ти танцювали. Колгоспи позасипали церкви куморами, як то кажуть, куморами. І церкову позакривали, не було, і Вишнівчику, і Зарванеці. То люди, що ходили до ліса, там собі збиралися на якесь там місце, та й приходив священник, як то потайки кажуть. Ну і той відправляв службу Божу, та й так люди молилися, так проходив їм час. Як я вже прийшла на вишеньки, то тут кого в мильнички в хаті ми сходилися, приїздив священник. І ми тут вже в хаті відправляли собі з вишеньок службу Божу. Та вже так, коли йому сказали, коли він мав час, чи там, ну як йому підходило, бо також підпій.
І ми тут сходилися і відправляли свою воду. Якщо було болото, грязно, то ніхто не боявся, бо було чути машина, як здалеко їде. А як так була погода, то бажано було, щоб хтось дітей заглядав, щоб чужі не над'їхали. Тому що греко-католицька церква була заборонена, їм забороняли, але вони все-таки підпільно правили. Цей хутір Вишеньки звали, я думаю, мама каже, бо Вишнівчик Вишеньки, а я думаю, що то, тут було дуже багато всього вишнями заросло. І, певно, так Вишеньки зсилювало. Вишні, вишні, всюди божі вишні. Гарно його бачити, все зелено, все весною біло, зацвіте, як вітер потягне пахощі. Один каже, що в нього десь є газета чи стаття. Ніби що колись по географічних цих даних, що це є центр Європи. Що Вишеньки, він центр Європи якраз тут сходиться. Десь є в нього стаття. Село Вишеньки Теребрянського району, схоже, може щезнути з карти Тернопільської області, так і не ставши одним з офіційних центрів Європи. Залежно від визначення кордону Європи та обраної методики обрахунку. За деякими підрахунками, Вишеньки – один із географічних центрів Європи, як, наприклад, село Ділове на Закарпатті чи містечко Суховоля у Польщі. А чим завинили наші Вишеньки? Хіба тим, що на відміну від згаданих центрів Європи, ми так і не спромоглися хоча б встановити якийсь пам'ятний знак. Намагаємося розвивати в області туризм, розробляємо нові маршрути, шукаємо, чим зацікавити людей. А про таку туристичну родзинку, як центр Європи, забули. Натомість згадку про Вишеньки, як одного з центрів Європи, вже вивели з російськомовної Вікіпедії. А можна ж було придумати фішку, поставити вказівники, для прикладу, Вишеньки тут б'ється серце України. Зрештою, нині в селі проживає вже менше 20 осіб. Як пишуть в газетах, щось, то не видумка раз, і можна щось зробити, дійсно, щоб було щось, якусь туристичну мекку можна зробити на Вишеньках.